Від хабарництва до бізнесу на окупованих теренах. Луганський бізнесмен, який пропонував 5 мільйонів доларів хабаря голові фонду держмайна України, втік у Росію і розгорнув бізнес на непідконтрольній частині Донецької області. Це програма «Схеми», проєкт української редакції «Радіо Свобода» і я, Максим Савчук. Наприкінці листопада «Схеми» повідомили про подію, яка суттєво полегшила пошук колаборантів у Луганській, Донецькій, Херсонській та Запорізькій областях. Їхні дані з'явилися у відкритому російському реєстрі. Чому це сталося? Тому що Кремль оголосив ці території частиною Росії, а російське законодавство вимагає, щоб інформація про керівників та засновників державних органів та бізнесу була доступною на сайті Федеральної податкової служби. Цифровизация экономики предъявляет новые требования к налоговому администрированию. Цифровізація на окупованих територіях триває із жовтня минулого року. Російські податківці вносять у реєстр дані, які протягом 8 років приховувало керівництво угрупувань ЛНР і ДНР. І вносять настільки сумлінно, що після нашої публікації російські телеграм-канали почали звинувачувати податкову РФ у роботі на Службу безпеки України. ФПС, виявляється, працює на СБУ. Українці деанонімізували тих, хто працює чиновниками в Запорізькій і Херсонських областях, а також в ЛНР і ДНР. Українському журналісту Максиму Савчуку було достатньо лише зайти на сайт Федеральної податкової служби. Під час підготовки цього розслідування ми також скористалися відкритими даними російської податкової. Це дозволило знайти бізнес українського підприємства-втікача на окупованій території. Але цю історію варто було б почати з 2020 року із 5 мільйонів доларів. Саме таку суму, як повідомляли правоохоронці, троє осіб пропонували голові фонду держмайна в обмін на призначення певної особи на посаду керівника стратегічного підприємства «Одеський припортовий завод». 27 січня 2020-го голова фонду Дмитро Сенниченко на приховану камеру записав розмову із бізнесменом на ім'я Віталій, суть якої полягала в наступному. Ми можемо так, от момент підписання договору заміни директора, в цей же день ви отримуєте перший аванс по 100 тисяч і через 2 тижні ще 300. Через 2 дні правоохоронці відзвітували, що затримали 3 осіб під час передачі частини обумовленої суми – 50 тисяч доларів. Коли мені принесли саме кошти, першу частину хабаря, зайшов спецпідрозділ, і було зафіксовано, що цей хабародавець, він прийшов з собою з холодною зброєю, із вогнепальною зброєю, знайшли у нього 2 ножі, автомат і пістолет. Повне ім'я бізнесмена Віталія, який приніс хабар Сенниченку, Віталій Володимирович Колесников. Про його інтереси в Одеському припортовому схеми повідомляли за 2 роки до цього. Тоді фірма Колесникова, всеукраїнська енергокомпанія, за дивних обставин виграла конкурс на постачання газу на ОПЗ. Ліцензію на таку діяльність ця фірма отримала всього за 3 місяці до самого конкурсу. На державне підприємство зайшла маловідома приватна фірма, що буде постачати йому газ і забирати вироблену з нього продукцію, тобто робити бізнес на державі. У 2020-му після затримання спецпризначенцями Колесникова могло здатися, що майбутнє бізнесмена визначить кримінальний кодекс, а точніше інкримінована стаття 369, частина 4, пропозиція чи обіцянка хабаря службовій особі, яка займає особливо відповідальне становище. Вона передбачає ув'язнення від 5 до 10 років з конфіскацією або без конфіскації майна. Однак у підсумку Колесникову вдалося втекти. На засіданні у справі 1 жовтня 2021 року його захист розводить руками. 30 грудня Колесников виїхав до території Російської Федерації на законних підставах, маючи закордонний паспорт, і випустив щодо рекомендацій для консультантів.
Як так могло статися? Ось головні події, які відбувалися під час слухання справи у Вищому антикорупційному суді. Одразу після затримання Колесникова відправили у київський слідчий ізолятор із можливістю внесення застави в 12 мільйонів 612 тисяч гривень. 2 червня 2020-го апеляційна палата антикорупційного суду зменшила розмір застави вдвічі – до 6 мільйонів 300 тисяч гривень. 22 червня адвокат Колесникова просить іще зменшити розмір застави, оскільки СІЗО шкідливо впливає на здоров'я Колесникова. Суд зменшує розмір застави до 4 мільйонів 200 тисяч. Матір Колесникова вносить ці 4 мільйони, і 2 липня Віталій Колесников виходить на волю. Він здає свій закордонний паспорт, на нього одягають електронний браслет. 5 серпня колегія суддів продовжує цей запобіжний захід до 5 жовтня, а 30 вересня скасовує обов'язок носити електронний браслет. Суд продовжує запобіжний захід до 30 листопада. І ось тут ключове. До 30 листопада запобіжний захід Колесникову не продовжили через його ігнорування засідань. Тому після цієї дати він без жодних проблем забрав свій закордонний паспорт і, як заявив адвокат, виїхав у Росію, начебто на лікування. Прокурор, посилаючись на лист Міністерства охорони здоров'я, переконує, необхідності виїжджати не було. Розумі, здається, цікава така назва. Вони безперечно повністю лікуються медичними закладами на території України. Однак уже пізно. На засіданні з'ясовується, у залі вже не залишилося нікого, хто знає, де перебуває Віталій Колесников. Дмитро Вікторович, а ви спілкуєтесь зі своїм підзахисним? На жаль, я спілкуюсь з ним вже понад півроку, не маю зв'язку з ним, з членами його родини. І з членами його родини також не спілкуюся. Не всі можуть допомогти. Схеми з'ясували, чим займався Віталій Колесников після втечі у 2020-му. Наприкінці січня 2022 року у реєстрі податкової з'явилася компанія «Нєшторг Енергокомун» із дуже широким спектром діяльності – від вирощування грибів до видобування газу. Власник ВТЕК – Віталій Володимирович Колесников, громадянин України. І хоча у реєстрі не вказано жодних додаткових даних щодо цієї особи, ми встановили, що це саме той Віталій Колесников, якого затримали під час передачі хабаря голові фонду держмайна. У матеріалах реєстраційної справи, яку ми отримали від джерелу податкові, збігається і дата народження втікача Колесникова, і паспортні дані його сина Вадима. Його Віталій призначив гендиректором. Завдяки цим документам ми встановили ще один факт. Після виїзду з України, начебто на лікування, Віталій Колесников отримав паспорт угрупування ЛНР. Такі посвідчення Україна вважає незаконними. Саме створення фірми ВТЕК у Москві стало початком нової сторінки у біографії Віталія Колесникова. Мною прийнято рішення про проведення спеціальної воєнної операції. Повномасштабне вторгнення Росії в Україну у лютому і оголошене Володимиром Путіним приєднання окупованих регіонів до Росії у вересні 2022-го лише розширило діяльність Колесникова. Це можна відслідкувати завдяки тому ж реєстру юридичних осіб Російської Федерації. У жовтні-листопаді московська ВТЕК створила на непідконтрольній Україні території Донецької області і за російським законодавством 9 підприємств. Профіль їхньої діяльності, зокрема, це будівництво, торгівля лісом, металом, будматеріалами та медикаментами. Ми знайшли декілька номерів телефонів Віталія Колесникова. Протягом декількох днів телефонували йому і надсилали повідомлення, однак на них він не відреагував. Отже, Віталій Колесников, обвинувачений у хабарництві в Україні, скористався можливістю втекти від судочинства у Російську Федерацію, отримав паспорт угрупування ЛНР та зареєстрував у Москві компанію. Цей бізнес після повномасштабного вторгнення розрісся на непідконтрольній Україні частині Донецької області. Віталій Колесников перебуває у розшуку МВС України за підозрою у хабарництві. Тепер, можливо, до цього обвинувачення додасться ще декілька, а можливо і міжнародні санкції. З вами були «Схеми», проєкт розслідувань Української служби Радіо Свобода. До зустрічі!